Вчора на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, його члени проголосували за відміну постанови номер 2010, яка збільшувала вартість електричної енергії для технічних потреб ЖЕКів і управителів із 1 гривні 68 копійок до 3 гривень 10 копійок вже з січня цього року. Тарифи на електроенергію для технічних цілей в багатоквартирних будинках та гуртожитках на технічні цілі, роботу ліфтів, насосів та замково-переговорних пристроїв, що належать власникам квартир багатоквартирного будинку на праві спільної власності, на освітлення дворів, східців і номерних знаків, також електрична енергія, яка витрачається в дачних та дачно-будівельних кооперативах, садових товариствах, гаражно-будівельних кооперативах на технічні цілі, роботу насосів та освітлення територій, встановлювалася на рівні як для населення. Разом з цим витрати на освітлення місць загального користування і підвальних приміщень та підкачування води, витрати на енергопостачання для ліфтів є складовими частинами тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, які визначаються згідно з порядком формування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Зміна тарифів на електричну енергію на технічні цілі не може бути оперативно врахована в тарифі на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Електрична енергія саме на дані цілі буде обраховуватися по тарифу гривна 68, як це було до моменту прийняття постанови, тобто до 21 грудня 2017 року. Маємо ми право застосовувати саме цей тариф з моменту опублікування даної постанови номер 1 від 11 січня 2019 року. Завдяки резонансу, який був піднятий на всю Україну, це рішення було відмінено. Це перший крок до перемоги, оскільки на сьогоднішній день ще у НКРЕКП є бачення того, що електрична енергія, яка використовується в багатоквартирних будинках, це не є побутові потреби споживача. Далі будемо працювати, є надія, що все буде гаразд.